Відомі імена трьох загиблих під час обстрілу 9-ї батареї – це сумчани Віталій Бей, Микола Осіпов і Руслан Андра. Так нам повідомив Дмитро Горб, заступник командира 27-го сумського артполку. Ще троє поранені, інформацію з приводу 13 солдат уточнюють. Нагадаємо, ввечері 3 вересня на Луганщині поблизу Старобільська залпи смерчі накрили 9-ту батарею 27-го сумського артполку. Його керівництво говорить, стріляли з боку Росії. У складі батареї були 38 бійців з нашої області, а також із Харківської, Полтавської, Чернігівської. За останню інформацію загинули до 18 солдат. Наразі продовжують пошукові роботи. І крім цього знайдено 6 обгорівших трупів, яких розпізнати не вдається. Нагадаємо, на сторінці в Фейсбуці «Підтримка сумського артполку» є реквізити для фінансової допомоги сім'ям загиблих. 6 вересня о 10 ранку біля пам'ятника Харитоненку відбудеться мітинг-реквієм. Наші співчуття родинам, які втратили своїх близьких.